24-ті зимові Олімпійські ігри відкрито. Герої Токіо 2020 підтримали підкурювачів Пекіна 2022. Вирішальний кидок перед сиреною в лос-анджелеському дербі. В Пекіні на стадіоні «Пташине гніздо» відбулася урочиста церемонія відкриття 24-х зимових Олімпійських ігор. Вона традиційно включала в себе і театралізовану виставу, а китайці знаються в цьому, і тому вона вийшла доволі ефектною, і парад учасників, під час якого прапор України несли олімпійський чемпіон з фристайлу Олександр Абраменко та призерка юнацької олімпіади фігуристка Олександра Назарова. І урочисті промови, і фейерверк, і, звісно, запалення олімпійського вогню, який горітиме до 20 лютого, коли будуть розіграні останні комплекти ігор 2022. Підтримка понад усе. З дітками та відомими спортсменами біля Київської обласної державної адміністрації замайорів олімпійський прапор. В день відкриття ігор 2022 подібні заходи відбулися по всій країні. В столиці відтепер стяг з п'ятьма кільцями розвивається на площі Лесі Українки. Право нести прапор удостоїлися бронзова призерка літніх ігор у Токіо 2020 Ірина Коляденко, паралімпійські призери Олексій Федина, Ілія Яременко та Людмила Даниліна. Адже вони, як ніхто, знають, як важливо підтримувати атлетів на головних стартах чотириріччя. Підтримка дуже важлива, чесно кажучи. Я перший раз була на Олімпійських іграх в Токіо, але за стільки кілометрів ми відчували, що все-таки нас дуже класно підтримували, і дуже багато людей писало, дзвонило, передавали привіт. Ну, чесно кажучи, за свою кар'єру 25-річну, це вперше у мене такий досвід. І я вам хочу сказати, що підтримка спортсменів з далекої України, як для них, так, дуже важлива. Я це відчув останній раз півроку назад у Токіо. Перша поразка Фінікса в 13 матчах. В регулярному чемпіонаті NBA сонячні зустрічалися на виїзді з Атлантою. Найкращими на майданчику були у господарів Джон Колінс, а у гостей Кріс Пол. Обоє відзначилися дабл-даблами. А от перемога у підсумку дісталася Атланті – 124-115. Хоукс таким чином перервали переможну серію Фінікса з 12 зустрічей. Ідуть на заході десятими. Санс продовжують очолювати Східну конференцію. А в іншій грі відбулося лос-анджелеське дербі між Кліперс та Лейкерс. Його долю вирішив розігруючий Кліперс Реджі Джексон. Він зробив вирішальний кидок за 4 секунди до сирени і приніс перемогу своїй команді 111-110. А найбільший внесок у успіх господарів зробив Маркус Моріс – 29 очок. У Лейкерс вирізнявся Ентоні Девіс. На його рахунку дабл-дабл з 30 очок і 17 підбирань. На тепер Кліперс восьмі на заході, Лейкерс – дев'яті.